Президент Володимир Зеленський запропонував Раді законопроєкт, через який вже кілька днів без перебільшення ламають списи українці. Одні вітають цю ініціативу зробити англійську мову мовою міжнародного спілкування у нас. Інші хвилюються, що, зокрема, зникне український дубляж у кінотеатрах. Отримаємо роз'яснення від Євгенії Кравчук, заступниці голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, я вітаю вас в ефірі марафону. Вітаю. Отже, англійську мову в Україні хочуть зробити мовою міжнародного спілкування, як ми бачили в попередньому сюжеті. Скажіть, будь ласка, який рівень англійської буде нормою тоді? По-перше, ще всі такі організаційні моменти буде визначати Кабінет міністрів, бо це законопроект рамковий, і він надає фактично такий напрям руху. І крім того, окрім того, що там обов'язкове знання для певних категорій держслужбовців, я тут хочу якраз зробити роз'яснення, що мова не йде про абсолютно всіх держслужбовців, чи всіх поліцейських, чи всіх митників, чи всіх там прокурорів. Власне, мова йде про керівний склад, бо якраз керівний склад, очевидно, що більше буде спілкуватися і з донорами, і з якимись інструкторами, і саме для цієї роботи буде потребувати ті люди, які займають керівні позиції. Це абсолютно правильно і логічно. Бо якщо ми хочемо інвестиції, то не будуть за руку інвестори проводити ще з собою перекладачів на будь-яку зустріч. І дуже важливо, що це рамка для того, щоб максимальна кількість українців мала змогу вивчити англійську мову. Наприклад, з 1 вересня 2026 року в кожному дитячому садку кожна дитина українська буде мати можливість вивчати англійську мову. Очевидно, що так, рівень буде B2, це, знову ж таки, хай Кабінет міністрів визначає, можливо, вищий рівень треба буде для там чиновників категорії А, тобто керівників державних підприємств, там держсекретарів і так далі. А для нижчих посад, можливо, це вже буде простіший рівень знання. А чи буде якийсь, стосовно держчиновників, зокрема, і там інших категорій, можливо, чи буде перехідний період якийсь на те, щоб вивчити цю мову? І що буде з тими, хто вже на посаді, але мови не вивчить, наприклад? Перехідний період є, він від 2 до 4 років, там, згідно різних категорій. І, на мою думку, особливо чиновникам достатньо буде часу. Мова не йде про офіцерів Збройних сил чи там поліцейських, які мають прямо з окопа чи там працюючи в секторі безпеки і оборони, вчити англійську мову. Якраз для цих категорій це відтерміновується на відлік, починається там після закінчення воєнного стану. Знову ж таки, людина, яка має вчити мову там з нуля, це мабуть буде найскладніший варіант. Але в будь-якому випадку чиновнику треба буде підтвердити через проходження певного тесту. До речі, у такий досвід організації тестувань є у міністерстві освіти, бо, власне, чиновники здають тести на знання української мови. Тому схожі тести будуть розроблені якраз для англійської мови. І Мінцифра зараз працює над безкоштовними онлайн-курсами, бо все-таки держава має створити умови для найкращого доступу і в дорослому віці. Бо зрозуміло, що найкраще мову вчити з маличку, тому і якраз садочкам діти будуть вчити тепер англійську мову, і це буде обов'язково. Для тих, хто хоче опанувати мову в дорослому віці, буде програма підтримки. І я думаю, що це буде формат певних ваучерів для того, щоб або піти на курси, або вивчити онлайн. Прем'єр-міністр, до речі, Денис Шмигаль говорив про те, що українцям будуть оплачувати курси вивчення англійської через програму «Є-підтримка». Це лише на рівні ідеї, чи вже є якісь напрацьовані кейси? Зараз якраз Кабінет міністрів розробляє цю програму, але очевидно, що є підтримка, це такий зручний варіант, і
це таке заохочення, бо ну, з одного боку, так, це буде вимога для певних категорій, а з іншого боку, будь-яка людина, яка хоче вивчити англійську мову, чи там ну, якось повторити свої знання, бо не використовували ще в школи чи інституту, мають мати змогу, бо ми ж хочемо, щоб Україна стала центром для інвестицій, для туризму, а для цього англійська мова, як то кажуть, must have. І ми вже бачимо негативні оцінки, про що я говорив перед нашою розмовою. Зокрема, серед деяких спільнот, там діячів культури, є певні побоювання, що українську мову вилучать з кінотеатрів або там зменшать її частку на телебаченні, приміром. Чи є якесь підґрунтя під такими очікуваннями? Ви знаєте, я якраз тут солідарна з тими людьми, які вважають, що це звузить права україномовних громадян, які йдуть подивитися в кінотеатр фільм. Я думаю, що якраз це питання ми будемо допрацьовувати на комітеті, наш комітет гуманітарної та інформаційної політики. Профільний, хоча там уже в законопроекті передбачений досить довгий прихідний період, там ці норми будуть вступати в силу аж 2027 року, але тим не менше це дійсно ну треба обговорити із там профільною спільнотою, з кінотеатрами і загалом з людьми, тому що дійсно є, наприклад, в країнах Скандинавії, в Нідерландах така практика, що немає дубляжу її ну, там, офіційною мовою державною. Але там все-таки, по-перше, рівень англійської мови набагато вищий, бо вони вже пройшли оці от навчання і набагато швидше. А з іншого боку, наприклад, є точно буде проблема людей, які погано бачать. І якщо там разом з звуком і образами фільму можна ще скласти картинку, то субтитри вони точно не прочитають. Тому я думаю, що це питання ми будемо допрацьовувати, продискутуємо. Можливо, як варіант альтернативний, це може бути програма підтримки кінотеатрів чи там тих санкцій, які будуть транслюватися англійською мовою. Так само в форматі є підтримки, що людина там, якщо йде на фільм англійською мовою, наприклад, отримує знову ж таки ваучер цей кінотеатр. Угу. А окрім дубляжу, чи очікуєте ви опір з боку там якоїсь частини населення, можливо, щодо інших питань у цій ініціативі? Хто може бути проти і як на це реагувати? Ну, ви знаєте, загалом я бачу, що якраз це оцінки позитивні і дуже добре це сприймає молодь, бо вони самі розуміють, що якраз англійська мова це ну обов'язкова насправді умова для високооплачуваної роботи і для якогось майбутнього розвитку. Тому ну можливо хтось, хто просто не хоче про ну там займатися вивченням мови, можливо, деякі державні чиновники, але навряд чи вони будуть це робити публічно, критикувати цю ідею, бо ну вона однозначно піде на користь Україні і українцям як нації, як всій спільноті. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, з нами була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України.